хочешь? Да. Жінки – це підтримка нас, чоловіків. Тому жінки сильніші за нас, чоловіки. Вони, знаєте, мироносяться по життю. Вони йдуть поряд з нами, вони підтримують нас. І коли ми на злеті, коли ми падаємо, буває і таке, знаєте, то вони нас підтримують. Вони, у них більше сили волі, більше мужності десь там. Я не знаю, де вони беруться, де береться це у таких тендітних жіночих тілах, але це дійсно так. Ми завдячуємо їм, що вони є, що вони нас підтримують, що вони народжують, виховують разом з нами дітей і що вони є для нас опорою по життю. Тут как тут. Займаюсь рік, це роблю ложки дерев'яні з липи, от представлені, та верби. Займаюся вже 9-й рік різьбленням. Мені це подобається. Дуже, дуже гарна річ, і як для себе, так і на подарунки комусь не потрібно буде тратитися там на подарунок. Взяв своїми руками, вирізав, подарував і все. Сьогодні я показую майстер-клас з виготовлення вузлової ляльки, що нас називають лялька-мотанка. Ну, а традиційно вона називається вузлова лялька, неодягнена лялька, її ще називають. Це та лялька, яку традиційно мотали на селах. Мотали для своїх дітей, якими потім бавилися. Оберегів я не роблю. Я виготовляю ляльку для гри і лялька як сувенір. Тому що ну, для мене це більше, ніж просто слова, і за це треба нести відповідальність. Я цим не займаюся. Я займаюся десь близько 2 років, тобто порівняно недавно. Ось. Ну, що можу сказати? Звичайно, зарплата у наших працівників дуже невелика. Ось. Але ну, мені ця справа подобається і взагалі треба якось відроджувати наші традиції місцеві. Ось. Ну, так. Якщо цей виріб може конкурувати з іншими, ну, наприклад, такими як там, китайським посудом, ну, я маю на увазі по естетиці, так, то звичайно може. Але він ще більш корисніший, ніж оцей там фарфор чи китайські якісь там вироби. Ну і звичайно, аніж там пластмаса якась чи пластик. Тобто глина має свої унікальні властивості, які не мають інші матеріали. Тобто, наприклад, у ось такому молочнику глина, тобто молоко може хранитися досить довго і не киснути. Цим не може похвастатись, наприклад, фарфор чи інший посуд. Якщо брати спочатку, то глину треба спочатку накопати, потім її треба якби, переробити. Тобто від різних
домішків, залишків, там, корінців, камішків, крупного якогось там фракції. Ось. Потім її треба підсушити і перем'яти, вона готова до роботи. Ми робимо глечик, так, він трішечки підстигає, потім ми його проточуємо, ну, щоб він став таким, так? Лошимо, ось, щоб він був гладенький, наносимо якийсь орнамент, потім його ще треба опалити у пічці при температурі 950 градусів по Цельсію. Ось. І потім, щоб він набув саме такого кольору, його ще треба покрити молоком. Цей ефект називається молочення. Ось. І вже після цього він готовий до вжитку.